Ну, це свято, в принципі. А з іншого боку, і не зовсім свято, тому що ми, визволившись від фашизму, ми попали під натиск з Росії. Теж мало приємного було, але все ж таки зараз ми незалежні, це найкраще. Це день такий, що там, коли ветерани війни, вони змагались за нашу вітчизну, і тепер їх мають вітати, дарувати квіти. Свято. Чому? Дуже велике свято взагалі для всієї планети, я вважаю. З навалою треба було боротися. Ми нікуди не йшли, прийшли на нашу землю, наші діди, прадіди, батьки захистили нас, ну і дали нам те, що ми маємо сьогодні, завдячуючи їм. Це наша перемога, це перемога нашої батьківщини, це перемога всього людства, я вважаю так. Ну що, простий день. З одного боку, як дивитися, і з другого, бачите, читаю книжку «Генеральний штаб», ну я западенець. Так що я його розцінюю на два боки, і так, і так. Якщо грубо свято, тому що дуже багато загинуло людей, які невинні. Вони цього не хотіли. Це свято, споминання за дідів, за прадідів. Ну, але оцінка йому після того, що пройшло, зовсім друге. День перемоги – це дуже велике свято, свято захисників вітчизни. Воювали наші батьки, діти, діди, і ми раді, що є таке свято, що його пам'ятають. І колись було написано на пам'ятнику, куди б не йшов, не їхав ти, но здесь остановись, до могилі этой дорогой, всім серцем поклонись. Ой, це дуже хороше свято. Завжди спомин про наших батьків, дідусів, ну, завжди сльози на очах, дивишся на цих ще наших стареньких ветеранів. Дуже гарне свято. О, це день, коли мої батьки, по-перше, одружилися, і вони були, як вам сказати, учасниками війни. По цьому я, по-любому, я завжди цей день просто... Це більш ніж Пасха, розумієте, для мене. Дуже добре, що вони люди відвоювали, але жалко, що і тих немає. Та що, я праздную цей праздник. Свято, свято, велике свято. Це стільки людей пострадало. У мене тато живий лишився, ну, ранений прийшов, а вже помер, і немає. Багато чого. Я бачу і війну бачу. Хоч малий був, але бачу все. Не дай Боже. Війни. Війни. Велике свято. Велике. Свято. Свято велике. Да. Свято, свято. І щоб не було війни. У нас на Україні, ми любимо Україну, дуже живемо, собственно, як говорить. Ми не обіжені. Зустрічаємо оплесками дитя.